Рівненські школи закрились на карантин. Завтра на Кіровоградщині прогнозують різке погіршення погоди та як від гострих респіраторних вірусних інфекцій вберігають пасажирів комунального транспорту у Кропивницькому. Про це не тільки розкажемо сьогодні в новинах на телеканалі «Вітер». Вітаю! Відсьогодні через карантин призупинили навчання у всіх школах Знам'янки. Триватимуть вимушені канікули до 9 лютого. Таке рішення прийняли у відділі освіти Знам'янської міськради. Все через перевищення показників епідемічного порогу на майже 5,5%. Минулого тижня до школи не прийшли 26% дітей. На Кіровоградщині зросла кількість хворих на туберкульоз. Про це СІБІН повідомила головна лікарка обласного протитуберкульозного диспансеру Галина Горенко. Торік кількість хворих в порівнянні з 2018-м зросла на 3,5%. Почастішили випадки захворюваності серед дітей та підлітків. Попри це, через реформу МОЗу з 1 квітня на Кіровоградщині припинять фінансування профільних закладів за рахунок медичної субвенції. Планують також скоротити ліжко-місця та персонал в лікарнях. Про можливе скорочення вже повідомили 30 медичних працівників з Благовіщенського та Новомиргородського районів. В нашому закладі налічується 390 ліжок стаціонарного лікування. Ми плануємо скоротити 140-190 ліжок, щоб в нас залишиться десь 200-250 ліжок стаціонару. Денний стаціонар, який в нас є, ми повністю скорочуємо. Десь біля 100 працівників ми, мабуть, будемо скорочувати. З глобального бюджету, який є у Національної служби здоров'я, саме наш заклад отримує десь 9-13%. Скільки це складає в сумі? Це лише 8,5 мільйонів гривень. За словами Галини Горенко, торік ця сума дорівнювала місячному фінансуванню закладу. Каже, реформу підтримують, однак просять її відтермінувати, аби в диспансері знайшли шляхи більш раціонального використання ресурсів. Перший рівень небезпеки. Синоптики Кіровоградщини попереджають про ускладнення погодних умов 5 та 6 лютого. Протягом двох днів прогнозують дощі, хуртовину, ожеледицю на дорогах, а пориви вітру сягатимуть 17-22 метрів на секунду. В ці дні температура повітря різко знизиться. Інформаційне повідомлення доведено до комунальних підприємств, до суб'єктів господарської діяльності, що забезпечить на території міста сталі умови життєдіяльності. Ми закликаємо всіх небайдужих громадян дослухатися до нашого повідомлення, утриматися від використання автомобільного приватного транспортних засобів. Українці у січні отримали дві платіжки за газ. Тепер так буде завжди. Що включає в себе друга платіжка, сьогодні пояснив голова правління ВАТ «Кіровоградгаз» Сергій Осінський. За його словами, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, змінила методику розрахунку тарифу. Відтепер за газ та його розподіл платити потрібно окремо. Раніше приходила одна платіжка, в якій сума вже включала в себе всі супутні витрати. Тепер же їх розділили. Першу платіжку надсилає постачальник газу, другу – оператор газорозподільних мереж. Сплачувати за розподіл газу необхідно до 20-го числа поточного місяця. Якщо споживачі у січні не своєчасно отримали платіжки, пеня поки не нараховуватиметься. Також Сергій Осінський повідомив, НКРЕ затвердив тариф за розподіл для «Кіровоградгазу». Згідно з ним, в першому півріччі кропивничани сплачуватимуть 1 гривню 2 копійки за 1 кубічний метр. В цілому по Україні вона коливається від 35 копійок з податком на додану вартість до більше ніж 2 гривень. І ці кошти, які сплачуються абонентами за розподіл газу, вони йдуть саме на утримання мереж, на те, що завжди люди можуть зателефонувати на 104, за те, що будь-коли, будь-який час наші працівники виїжджають і упереджують будь-які аварійні ситуації.
Просять придбати МРТ в обласну дитячу лікарню. Рідні трирічної Софійки Зайченко-Заджамки, яка померла від невчасної діагностики хвороби, нагадали депутатам обласної ради про важливість купівлі медичного обладнання. CBN розповідало історію дівчинки, у якої був енцефаліт, але через відсутність в лікарні магнітно-резонансного томографа їй не змогли встановити діагноз і призначити правильне лікування. Торік у лютому рідні написали петицію «Народний томограф Софія». В ньому просять придбати МРТ для обласної дитячої лікарні. Петиція набрала необхідну кількість підписів. Її одноголосно підтримала бюджетна комісія обласної ради. Її не мали змоги транспортувати, вона була в комі. Аби цей апарат був на території лікарні, ще можна було б якось зробити, ну, що за проблема. А так... Все ж таки зробити під цю програму і все ж таки поставити, як то кажуть, за спільну ціль для жителів Кіровоградщини придбання з обласного бюджету, з інших видів доходів, придбання народного цього томографа Софія для дитячої обласної лікарні, який край необхідний, щоб він там був. Звертаємося до всіх, до громадських організацій, до всіх керівників. Підтримати і реалізувати, і придбати діагностичне обладнання для наших дітей. Але на сесії питання про виділення коштів на томограф не набрало необхідної кількості голосів. Обласна державна адміністрація, вона ініціює пропозиції по формуванню бюджету, як на цей 2020 рік. Ті питання, які ми розглядали на сесії, затверджували бюджет на 2020 рік. Ми практично затвердили ті головні видатки, які йдуть на рік. В лютому місяці, а можливо більше всього, що 5 березня, відбудеться слідуюча сесія обласної ради. Ще поки ніяких пропозицій щодо виділення коштів на МРТ немає. Вже тиждень комунальний транспорт Кропивницького дезінфікують. Це через сплеск захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, розповіли на підприємстві. Для цього закупили 10 флаконів спеціального спрею, який знищує віруси, бактерії та грибки. Раніше знезараження робили розчином хлору, але за рекомендацією лікарів перейшли на сучасний засіб. Кожного дня пасажирів перевозять 27 тролейбусів та 30 автобусів. В депо їх миють і перед виходом на маршрут обов'язково додатково обробляють. Розчин активний протягом 4 годин. У кондукторів та водіїв також є такий спрей. І двічі на зміну вони обробляють салон на кінцевих зупинках. Цей спрей безпечен для пасажирів, навіть ті, які страдають алергічними реакціями. Якась загроза грипу, то ми закупляємо, тому що це здоров'я наших людей. Ми не можемо ризикувати це. Майже 2,5 тисячам громадян допомогли торік в Центрі соціального обслуговування Подільського району у Кропивницькому. Тут обслуговують одиноких непрацездатних громадян та людей з інвалідністю. Фінансується центр з міського бюджету. Одиноким людям зробити зачіску, попрати чи зашити одяг пропонують безкоштовно. Тим, хто має близьких родичів, пропонують послуги за мінімальний кошт. Керівництво терцентру констатує, найдорожча послуга тут – перешив одягу. Це вартуватиме 83 гривні. Пришити гудзики – 6 гривень, а жіноча стрижка обійдеться у 26 гривень. Щодня в центрі вишиковуються в черги, загалом послуг надають 42. Мені дочка привезла пальто, вона живе в Києві, пальто красиве таке, гарне. Ну, а я поміряла, ну, на мене мале трошки. Ну, викинуть, значить, жалко ж, і взагалі, я таке собі не куплю, чесно сказати. Ну, прийшла, знати, скільки це буде коштувати. Попитала дівчата, кажуть, скільки, 80 гривень чи скільки? Так, 80. Ну, я думаю, за 80 гривень, по-перше, пальто таке, що воно дороге, і мені це дуже так вигідно, чесно сказати, за 80 гривень. Громадяни, у яких є діти, які повинні забезпечити їм догляд і допомогу, вони на платній основі. Хто не має такої змоги, хто не має дітей, одинокі, непрацездатні, інваліди, із числа інвалідів, то вони обслуговуються безкоштовно.
Кубок друзів. У Кропивницькому провели турнір ветеранів волейболу. Змагання приурочили до 20-річчя компанії «Агровіста», яка й стала організатором волейбольних баталій. Змагання провели в обласному центрі. Чотири команди з Кропивницького, Олександрійського та Олександрівського районів грали в залі факультету фізичного виховання педагогічного університету. Кожна ветеранська команда провела по три матчі. Вигравши важливий поєдинок в Олександрівців, гравці ВК «Агровіста» посіли третє місце, а всі поєдинки виграли досвідчені гравці волейбольного клубу «Кропивницький». Скажу про те, що ми, як така компанія соціальна, вона широка і глибоко затрагує всі якби, сторони життя людини. А саме спорт є одною із пріоритетів нашої компанії на протязі всіх цих років. 20 років, і це в тому числі і волейбол. Враження дуже позитивні, дуже сильні команди, мені сподобалось. Є з ким боротися, є за що боротися. Дуже хороший рівень гри продемонстрували команди. Мені це сподобалось найбільше. Найбільше сподобалась дружність колективу. Волейболісти як невеличка сім'я. Нормальний турнір, дякуючи команді організатору, яка сьогодні святкує своє 20-річчя «Агроком». Вони організували нормальний турнір, зайняли перше місце. Перемога достойна команді. Сила нашої команди в тому, що ми ветерани, давно тренуємося, давно займаємося. І організованість. Перемога на майбутнє, щоб популяризація волейболу як виді спорту, щоб ветерани теж грають і щоб молодь могла долучатися до цього виду спорту. Усі учасники змагань отримали пам'ятні подарунки, а переможці і призери – грошові винагороди від організаторів. І це всі новини вівторка, але не перемикайте. Далі прогноз погоди від Марії Тарасенко. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У середу, 5 лютого, синоптики попереджають про погіршення погоди. Значні опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Подекуди налипання снігу та ожеледиця. Вітер північно-східного напрямку зі швидкістю 9-14 метрів на секунду. Місцями пориви вітру сягатимуть від 17 до 20 метрів на секунду. По області та по місту температура протягом доби становитиме від 0 до 5 градусів тепла із різким зниженням температури у другій половині дня до 2 градусів морозу. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Ускладнення погодних умов спричинить циклон Петра. Метеорологічних явищ буде вистачати по всій Україні. Сильний вітер, мокрий сніг, хуртовини та ожеледиця. Найсерйозніші циклонічні події розгорнуться у центральних областях, тож будьте наготові. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».